Давай. Давай візьмемо, наприклад, твою жінку. Ні, мою не бере, а бере свою. Ей, та що, куме, ти не знаєш мою жінку. Кухня, прибирання, стайня, інтелектуального розвитку ніякого. Вона навіть в телевізорі, то не дивиться. Не каже, я веду театр ходить. А ти знаєш, що вона туди ходить? Ну то я сам бачу, як вона дивилася п'єсу «Вишневий сад». Ха, «Вишневий сад». Вона подумала, що то п'єса про консервування вишні. Слухай, та що, вона в тебе навіть книжок не читає? Відколи школу закінчила, у руках не тримала. Стягну навіть розказувати, допотілася до останнього. Слухай, куме, а хто її до цього довів? Де? Оте тиран. Тиран? А ти хто? А я демократ. Я дав своїй жінці повну свободу. Вона в мене пішла працювати. Вона в мене на всіх дочках пошани висіла. Що, так добре працювала? Не то, що працювала. Вона без відриву від виробництва закінчила 3 інститути. Неужа ж 3? Йой, та вона би всі позакінчувала, якби її в міністерство не взяли. А, та чув, вона закінчила і в міністерство, і я це чув. Та вона знає аж 6 іноземних мов, як почнеш прахати по-іноземному, нічого не розумієш, про що вона говорить. Куме, а наша кілька мов? Як це наша? Та вона по всьому світу їздить. І всі люди знають, вона з колеретом коктейль пила, з папою римським в шашки грала. Ого! Слухай, а ти на чому сюди приїхав? Я на автобусі. А моя жінка на чайці роз'їхається. Слухай, а ти сьогодні газету читав? А що там, куме, що? Та там є стаття на півсторінки. Ні, сьогодні газету я не читав. Ха, встєнно, газеті треба читати. Та знаю, куме, знаю, що встєнно. А хто веде на цьому? Та знов моя жінка. Чого це вона збіре? Та вона загорнула бутерброда в ту газету. Ага. От я попоїв, пообідав, а їй мало. Засуває, суне, надоганяє на дорозі, суне цей бутерброд і коза. Слухай, у цій газеті її стаття. Ти бере, читай газету, оту статтю, а я буду бутерброд проводити. Ой, що ти кумелала? Оглядай. Та куме, та мені встидно за тебе. Чого це? То ти так і би сьогодні не обідав. А що це таке обід? Є, ти не знаєш, що таке обід? Колись знав, а тепер забув. Ну, обід це перше, друге і третє. Ясно? Ясно. Але по-перше, я вже 2 роки не нюхав першого. А по-друге, я вже рік не бачив другого. А по-третє, скажи, що ти такий малий бутерброд узяв? Я би і той не взяв, якби вона мені його не засунула. А що, гарна стаття? А подобається тобі стаття? Та гарна. Ну ти бери її. Статтю? Бери статтю разом з моєю жінкою. І взагалі, давай, куме, бери мою жінку, а мені давай свою. Що ти, куме, таке говориш? Та ти так дещо гордився свою жінку, а тепер ти хоч мінятися? А тепер ти будеш за нього гордитися, а я буду обідати. Не знаю, мені здається, це дуже приємно, коли твоя жінка роз'їжджається на чайці. Ліпша курка в руках, тим чайка в міністерстві. Знаєш, куме, Тілешо говорив, що вона з поліерепсолом коктейлі пила. Вона коктейль пила, а я дітей штучним молоком годував. Не знаю, ти казав, що вона з папом римським у шашки грала, зустрічалася з ним. Вона зустрічалася з папою, а мене діти називали мамою. І взагалі, вона вже 2 місяці в хаті не приходить.
так, не знаю, яку мене розумію тебе, так ти би пішов до неї на роботу. Та пішов, ходив, палаша, до неї попати ж лише проявний день. А я прийшов, а там така черга, якби гуманітарку роздавали. Ти, куме, би взяв та написав її любовного листа, файно так. Йой-йой-йой, писав любовного листа, написав. Люба, моя Мурочко, приходи до нас у гості, ми на тебе чекаємо. І підписався, твій козлик. І що вона тобі на козлика відповіла? Що, поставила резолюцію, написала розібратися і віднести в відділ сільського господарства. Ой, дійсно, твою жінку непросто жити. А то я не кажу, кума, давай поміняємось. Та ти даремно думаєш, що то моя подарок. У твоїй свій характер, а в моїй свій. Слухай, кума, а якби ми взяли наших жінок обох, то добре переміщали, та получили собі дві нормальні жінки. Одна тобі, одна мені. Ну, і щоб вони все успівали і на роботі, і вдома. А для того, щоб вони все успівали, були на роботі, і щоб нам як краще жили, нам треба збільшити на 10% косметичних салонів. У 20 разів збільшити курортних зонів для відпочинку. І в 100 разів більше чоловікам приділяти увагу до своїх жінок. А якщо ні, то у вас буде така жінка, як у мого кума, або таке життя, як у мене.